Доброе утро! Люба собирається в школу, Руслана вже побігла. Ось такий от look of the day. У Люби на вулиці сьогодні сонечко. Думаю, що буде тепленько. Боня, виходь отсюди. Боня, виходь, я Любу соберу, потім тебе вигуляю. Виходь! Заходить. Сюди. Отам ото одежу, ото убрати треба. Яйця тобі жаль. Будеш? Кускус запарити? Ні. Це моє яйце? Та дзеркало грязне, чи хтось його оплював. Як у мене є мама, я замажу дзеркало. Та я красива я. Я зараз жарю Любі яєчко. Погодую зверство. Одне зверство вже їсть. Я спочатку погодую Любу, а потім тебе, окей? Да? Зараз буду, піду, зараз. Ой, мама! Чесник, бери їжу. Я на когось як дихнеш і в чадіють. Люба снідає, Любі смачно. Всім, хто снідає, збирається кудись смачно. Приїхав чоловік з села, пішов назад в село. Такий виноградник. Слухай, цей білий такий вкусний. А то я не хочу. Отак от всі розійшлися, чоловік приїхав, привіз овочі, фрукти, м'ясо, мед, села. Вийшла. Боню вигулять. Боня! Дідь! А! Там Люба. Покажу вам її на тролейбус. Тролейбус вже під'їжджає. Ось я цим тролейбусом вибігала на роботу бігти. На роботу під'їжджала цим тролейбусом. Зараз ні. А чого ти сама? Боня до мене. Куди? Іди сюди. Іди сюди. Не хоче вона чогось гуляти, тому відправляємося торжественно додому. 15 минут, до свидання. Вона хоче спати, чесно, вона ходить, як сонна муха. Так, сонечко красиве, я не можу. Ой. Я вам казала всім гарного дня, настроєння. Цвіточка зараз вам покажу. Дивіться, як він виріс на асфальті. Хлебушек домашній, хлебушек запашний, віса, ставлю, хоп. Я обіцяла показати рецепт хлебушка, як я печу. Чабата, це трошки довго, я просто покажу, як я печу ржаний хліб, ну сірий, він не повністю ржаний, він тільки з додаванням житнього борошна. Тому що з самого житнього борошна я хліб не дуже люблю, бо він виходить такий забитий. Він погано сходить. Тому робимо з пшеничної. Для цього нам треба, так як я роблю, 600 грамів пшеничної муки. Це виходить дві буханки, десь приблизно по 600 грам. 600 грам пшеничної муки, 200 грам житньої. Єсть і 200 грамів житньої муки. Хочу. Нам сюди треба 17 грамів солі. Так, сахару теж. Так, тепер дрожжі. Дрожжі. 4 чайні ложечки. Раз, два. 3, 4 і десь 500 мл води. Перемішую. Отаких дві чашки неповних. Холодної води. 520 грам вийшло. Просто з'єдную всі інгредієнти.
Замішувати я його не буду. Я вже вся в борошні. До однорідності. Прям сильно замішувати не буду, але треба, щоб воно все з'єдналося. Все, перемішала, така балабушка вийшла. Оставляю, накриваю його зараз полотінечком. Полотінечком накрию і залишу. Так. Оставляю як мінімум часа на 2, а лучше на 12. Ну, в мене немає часу, немає можливості оставити довше. А ще було б хорошо, якщо прям довго-довго. Все, убираю все, іду робити зарядку. Отаке тістечко у мене вийшло. Я вирішила зробити не хліб, а булочки просто сформувати. А ви можете робити хлібини, кому як удобно. Хто що хоче, те і робіть. Можна булочки, можна рогалики, можна багети. У мене будуть булочки. Я мочу руки для того, щоб тісто не прилипало до рук, можна змазати руки олією, ну, я водою, мені так удобно. А тепер роблю надрізи на своїх булочках, щоб вони ніде не репнули. І відправляю свої булочки в духовку на 250 градусів, десь на годину. Ну це в мене така духовка, а ви дивіться по своїх духовках, хто як пече, в кожного різна духовка, і кожна господиня знає свою духовку. Такі булочки в мене вийшли, різні, різні, не дуже вони симпатичні, але дуже смачні, запашні і корисні. А це я взяла, щоб показати вам, які вони в розрізі. От такі вони в розрізі виходять булочки. Не гливкі, нічого. Це не булочка, це мій хліб. Ось така, такі булочки в мене вийшли. Хрусткі. Отак. Так, хлібушок я вам показала, тепер таке преображення. Я трошки позаписувала свої ламоти кошачі в Ютуб, в Тік-Ток. Їм виноградик. Записала реп. Записала пісні. Ну, переспівала. Сижу, треба монтувати влог. Буду монтувати. Ой, мам, ну що ти знімаєш? А, до пояса знімаю. А на музику? А я була. А, все вже? Я тільки що сходила. А уроків багато? Ні, не багато. В магазин сходить. Каша в мультиварці. Булочки, ну булочки хлібні. Що там? Та-да-да-дам. Польський конкурс, дівчатки. Та-да-да-да! Який конкурс? Польський? От Польщі. І там ще участвувало три країни, я не знаю яких. Це міжнародний, виходить? Міжнародний, перше місто. Вау! Поздравляю! Молодець! Кубок, правда, пластмасовий трошки. Пластмасовий, так? Такий. О, блін. Талановиті діти України. Багато скидок у мене є дуже на це. Да? Що це сертифікат? Ну, це не інтересно. Ось, допустим, запрошуємо. Ой, кись він трошки. На відпочинок, оздоровлення, фестиваль, даруємо знижку 100 євро. Раз. Запрошуємо в Болгарію. Болгарія теж участвувала. Болгарію... До Польщі. Ну, в Польщі. Запрошуємо Болгарію. На сонячний берег, на відпочинок, оздоровлення, фестиваль даруємо знижку 50 євро. А в мене ще є одна штучка. Нічого собі. А можна, а якщо б воспользуватися оцим? Що це? Тут я є. Покажи. А що там написано? Тут щось на польському чи на англійському. Коротше, International Болгарія, Festival Болгарія, of Talent. Польща, Чехія, Україна і ще щось, коротше, участвувало. Написано, це написано Міжнародний фестиваль талантів. Така є. І тут Люба є. Де вона? От вона, Масоха Любов. Я, чесно говоря, хотіла, щоб тут була навіть плакат моя фотка і все. А на другому теж ти є? Так, да, і ти даже. Покажи.
Вау, перше місце. А я так поняла, що гран-прі не було? Ні, не було. Перше місце за саме вище було? Так. Да. Ще одна медалька, влюблену копілочку медалі. Ще, давайте, коротше, це перше місце. Ну, показуємо. Це за цей вокал. Це третє місце. Теж вокал. Ну, тут така вона. Це перше місце по дзюдо. І далі покажи, далі красиво. Потім три перших місця, але тут нічого не показано, просто, типа, просто медалі, ну це... А грамота є? Перших місць три. Да, в мене є, багато. І друге місце, ось така друге місце, теж це один конкурс був, Трюфест, по-моєму. Ей, фокус. І теж друге місце, за різдвяні мініатюри. Теж друге місце, ось таке. Це Київ, так? І зараз ще коротше прийшло. Угу. Має саме красиво. Ну, звісно. Во! Руся прийшла! Прийшла! Прийшла, дорога, я прийшла! Так це цей же ж, це ж блогери, це ж дом блогерів. А ти думала, що все так просто? А Люба, де? Да. А їсти хочеш? Ні. Як не? Ладно, а що їсти? Булгур з овочами. Клас буду. Як у мене діла? Нормально, все хорошо. Сьогодні розказала презентацію, і, мабуть, 12 вийшло, це дуже добре. Люба, спить, навіть. Як це пішки йшло, якщо мене прибули? Можеш включити відео, подивись. Я бачила. Я згадав. Буду переодягати всі діла. А має сьогодні поведінка не зрозуміла. В школі? Я там біологію. Сьогодні вчителька така. Цей, що гулять? Я на біології медленно пишу, фоткаю презентацію і пишу вдома, як вчора. І сьогодні вона рішила цей. Рішила подивитися, хто що написав. А я там написала, ну, отако. Отако, а там вони вже писали слідуючий слайд. Чуєш? Перловка. Перлов. Перлов. І я написала там отако, вони вже послали слідуючий файл. Вона така бродить, така, ой, що ж мені тобі написати? Ладно, напишу, що погано працюєш. А я так думаю, ой, це я, наверно, для себе зроблю. Така, блін, реально погано працюю на голову. А що це таке, так багато бардака? А я її... Масовка любов. А на полу? Обувь. З базара. Ні. Аранжировка. Все. Не палуй наш. Все, здійснюся мисей. Всем привет! Вы на канале Дурдом на колесиках. Люб, я тебе завидую. Дурдом на колесиках. И сейчас, и сегодня мы идем в магазин. А по що ми йдемо в магазин? А ми йдемо в магазин по батарейку до часів. Прийшли магазин. Хто молодець? Ми молодець, Люба не в темі. І так, я захватила цей канал, тому що вони в чорних футболках. І взагалі вони тут не в тему, це тепер мій канал. Не важно, що я... Вони моя охрана. Баба Наташі, що означає, піду вивчусь на туризм, а потім відкрию свій бізнес і буду робити бабки. Охрана. Тихенько. Бо я ж тут думаю, я контент роблю в голові. Давай. Ми відкриваємо бізнес. Ми будемо робити бабки, ми купимо собі шмотки, ми купимо собі тапки, ми відкриваємо. Лока. І так. Тому ніхто не сказав. А, і так. Значить, Руслана наділа мою футболку, я наділа її футболку. Хорошо. Люба оділа теж мою футболку. Рус, ти рукожоп. Треба, щоб голови були в кадрі. Так голови в кадрі. Ні. Голови в кадрі. Я наділа Руслану футболку, Руслана наділа мою футболку. Благо, що зараз оверсайз в моді, і я благополучно влажу в їхній оверсайз. А для мене просто XL-ка. Чого ти не виконуєш свої? Та я вже все, вже ти один уже цей. Все, мені надоїло. Надоїло? Так, да, це така. Я...
я захватила канал. Тепер це мій канал. Підписуйтесь. Тут будуть б'юті рецепти. Тут будуть рецепти ППП, тут будуть б'юті всякі відео, а також будуть всякі розпаковочки. Чи мені мало? Не поняв. Поясніть шутку. Не поняв. А що я сьогодні сама-сама на стілі? А що я вмію робити ага. Мань, зараз машина приїде, головне, щоб я їде. Тому що вони мене бачать, мені все одно. Дивіться. Раз, два, три. На, я станцюю танець побідителя. А, ну давай. Танець побідителя, на, показуй. Друзі, давай до мене. Я знаю, що. Де? Тю, дійсно. Здрасте. Очень добрый день. Девочка, здравствуйте. Как вас зовут? Да, с вами познакомиться. Вашей маме здесь не нужен микрофон. Мне не надо микрофон, чтобы я могла. Сколько будет 2 плюс 2, 3 плюс 3, 4 плюс 4. Шусь. О. Я жду, да, можно... я жду трамвая. Нет, ты оператор, вот такая. Так что. Доброго дня, а мы на. Дай, вот тут. Подождите, я трохи от. Давайте. Доброго дня, з вами я завжди ваша телеведуча Світлана. Та сьогодні ми на програмі шукаємо зірок. Доброго дня, Руслана, чи хотіла ви колись стати зіркою? Та я вже зірка. На якому основанні ви зірка? Я черговий учень. Дякую зірка, за інтерв'ю. Зірка, черговий учень. До побачення. До побачення. Що вопроси? До побачення. Ну, а це було все інтерв'ю на сьогодні. А з вами була я, ваша любима телеведуча Світлана. Так як я зірка. І вже зірка. Нам ваша телеведуча Світлана більше не потрібна, тому вона телеведуча я. Ну, а з вами була я, ваша улюблена телеведуча Світлана. Всім до побачення і всіх з Новим роком. Все, да. А чому мовчимо? Доброго дня, я телеведуча Катерина, і сьогодні я б хотіла взяти інтерв'ю у нашого бомжа Гота Любови Лобасухи Володимирівни. Доброго дня. Вона не хоче давати вже інтерв'ю. Добре, я б хотіла дізнатися вашу професію. Підійдіть, я просто так з вашого виду так вирішила. А вид нічого ж не означає. Підійдіть, будь ласка, Масуха Любов Володимирівна до нашого мікрофону. Якщо ми знаємо, як вас звати, це означає, що ви не бомж. Що ми знаємо, як вас звати. От відповідайте на запитання. Доброго дня. Хто ви? Хто я? Я свинка Пепа, а это мой шампунь Джумайс. Скажи, перхоти, давай поженимся. А тепер хотіла задати вам... А тепер хотіла б задати вам запитання, як ви відноситесь до он того диму, який навпроти вас? Дуже хорошо. Дуже хорошо. Ще одне питання, як ви відреагуєте, якщо вас вдруг зб'є машина? От яка буде ваша реакція в даний момент? Ні, ну а що? Ну тут два варіанти. Ви вас або зіб'ють на смерть, або оставлять живих. Я скажу спасибо, коріш, брат. А це було інтерв'ю від телеведучої Катерини і... Якої Катерини? Ти Руслана. Я ж сказала, що я Катерина. Я Світлана. Це Світлана, я Катерина. Мама, а ти можеш нормально взяти інтерв'ю? Нормально. Там щось горить. Що там горить? Щось, мабуть, мусорник якийсь хвалять. Мам, на, давай, без кухні, ти задовбала. Що? Інтерв'ю мене бери. Добрий день, Люба. Я знаю, що ви дуже популярна людина на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, як ви цього досягли? Мовчки. Мовчки. Тобто ви мовчали і популярність на вас звалилася, як сніг на голову. Відійдіть трошки від камеру, не пхайте свою морду в камеру. Я ніколи не звертала увагу на інших людей, на їхню думку, тому я стала такою популярною телезвіздою. А насправді вона не дуже й популярна. А це ми виріжемо. Я це знаю. Що ти говориш? Коли вас обламали? Дякую нашому монтажеру Івану Степановичу. Іван Степанович, Губила, давай сюди. А це все на сьогодні. Ви були на каналі Дурдом у вашій хаті. Ні, всім пока-пока. Я беру інтерв'ю, що у Івана. Значить так. Нашого монтажера. Доброго дня. Вони взагалі, вони там горить, воно горить, палає, воно там. Дивіться. Дивіться, воно горіла сосна, палає. Мама, не горіть, воно.
Горіла сосна, палала. Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. А так тепло там, ми проходимо, там було дуже тепло. Там горять сосни, кстати. Дерево горить. На одній трасі фоткаємося, і в мене на цій трасі, і в тебе на цій трасі. І що? Якщо вона у нас одна. Я так хочу їсти чи пити, непонятно. Пошліть вже. Мама! Сфоткай мене. Догулялись? Стань ближче, тебе не видно твоєї тіні. Бачите? Яка в нас тут шикарна європейська дорога. Бомбічна. Нереально. А що ти оце? Ти знаєш, як воно помітно дає, як ти оце тіліпаєш? Так, да, я просто встигла. Отак, взяла і несеш. А у мене є карандаші файдерка. Ми догуляли, що вже ніч, бачите? У мене є карточка 9 штук. За ці 2 часи я получила, бо вже. Це тут ми погуляли. Хоч щось. Покайфували. Я йду в школу, кстати. Ідеш. Скільки зараз часу? 8? Пів-9? Ви завжди до 2 часу ночі гуляєте. А я наоборот, чуєш? Я, якщо, оце, допустим, не піду в школу, я кажу, блін, не повчила уроки, я не піду завтра в школу, і все. І є другий варіант. Я не повчила уроки, але я все одно йду в школу. І коли я йду в школу, це закінчується лучше, тому що, якщо я не піду, щось нове буде, і я його завалю, і весь ближайший год просто в жопі. Я не люблю таке. Ти не пробувала. Давай. Ой, мам, нам треба справка. Я ж не допущу. Поїхали завтра. Мам, серйозно, мене реально до фізкультури вже. Я один урок не була на фізкультурі. Да? Не допустили. А ну, ладно, я завтра подзвоню. Та ладно, поїдемо завтра. Ні, завтра я подзвоню тільки. І запишусь. Давай сюди. Ну так принесеш двойку, ну і що? Я нашу. Горіла сосна, палала. Ми туди йшли, воно горіло, назад йдемо, воно горіть. А що, як я тебе сфоткаю? Підходимо до огня. Думаєш, буде красиво? Сфоткала. Пішли. І зустріли їжика. Він тепер клубочок. Він клубочок, він відвернувся. Слухай, покажи мордочку. Ей, не бійся. От як вам мордочку покажу. Йозик, Йозик. О, клос, який він мілосний. Ні, який хорошенький. Йозик, не бійся, ми тобі вреда не причиним. Все, біжи. Дівушка, а вашій мамі дядь не нужен? Руслану опять бомбануло. Коротше, я так як підпишу влог, і він опять залетить. Подивіться, її бомбануло. Іногда її бомбить. Ну, взагалі. Просто трудний возраст, смятає пастель. Я не хочу. Мам, стой, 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 я буду танцювати. Зараз, ні. Музику в студію. Не треба, все, ми уходимо. Люба, я хочу додому. Без музики, без музики. Карандаші файбер-карти, тут 24 штуки, і дуже сильно красиві цвіти. Купила перенскончики, це найбільше ватні диски. Потім купили трошечки клея. Трошечки клея. По-моєму, тут літер. Потім купили ця русіна. Ось ця ручка. Потім булочки. Лампочку. Що ще показати? Вафельки я купила по дорозі, але вона вийшла не фартовала. Потім купила, коротше, такий класний гель. Його просто в коробочку, там, де гель для бровей, ми купляємо. І просто тепер можна укладувати. Дуже сильно класний. Взагалі це для волос.
потом такі насадки для шерсті, у тих, у кого домашні животні, поймуть. Потім янтарний сир. Обачний. І мій дівна. Там сир з яловичами і з купи. Тут 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пачок, по-моєму. А потім оці класні штучки, це нам вручив щоденники. Це мені царусі, по-моєму, буде так. Потім такі обкладинки, це мені не дошки, тому що мені не хватило на всі дошки, і поэтому ми ще дошки. Потім куба та собачки. Сирки. Сирки. І соломка. І, в принципі, це все, а ще нам дали, коротше, за всі оці інтіплюшки. Такі, коротше, карточки. Продавщиця дуже странно подивилась, коли на тоталу карточки 20, я сказала, да! Вона така, о боже. Все. На сьогодні це все. Хочу сказати спасибо, що ви дивились наш блог. І всім пока-пока.